І на роботі вони серед кращих, і в спорті змагаються за п'єдестал, і відпочивати уміють від душі. Хмельницький міський район електромереж відзначив своє 55-річчя. Трохи з історії та сьогодення підрозділу ювіляра у цьому випуску «Тижня Енерго». Їхній диспетчерський вже трохи затісно у теперішньому приміщенні, адже об'єктів, що споживають електроенергію, дедалі більшеє. У них поки що немає актової зали, де можна було б з нагоди свята зібрати весь колектив, який налічує чверть тисячі працівників. Та все це буде згодом, бо є головне – бажання рости і розвиватись, людям і собі на користь. Але й того, що вже є сьогодні, їм цілком вистачає, аби незмінно досягати високих виробничих показників і не вибувати з авангардного загону ремів, що входять до ПАТ «Хмельницькобленерго». Колектив на сьогоднішній день, це по результатам за 9 місяців, по зведеним показникам займає четверте місце. Констатує керівник підрозділу Сергій Олійник. Якщо зауважити, що всього до складу «Хмельницькобленерго» входять 22 райони електромереж, то четверта позиція дуже красномовно говорить на користь їхньої роботи. Та якщо ще й взяти до уваги, що саме їхній РЕМ обслуговує майже третину усіх споживачів нашої області, то стає очевидним – високі позиції колективу не випадковість, а закономірний результат щоденної праці. А прагнення та уміння бути серед перших – це вже традиція, що складалась у колективі роками. Втім, вони працюють не так заради показників, як заради того, щоб у наших оселях безперебійно було світло. І рік від року їм це вдається дедалі краще. Розповідаючи про електрифікацію Хмельницького, теперішній директор не забув згадати і своїх попередників, кожен з яких заклав власну цеглину у фундамент нинішнього успіху. А ще Сергій Олійник зробив екскурс в історію електрифікації нашого обласного центру. В 1912 році приватне підприємство «Електра» виграло, як зараз кажуть, тендер на будівництво електростанції потужністю 200 кВт і, відповідно, електромереж. Так було заживлено 270 побутових абонентів, а також різних установ і організацій. Лише зі встановленням радянської влади почалась масова електрифікація Проскурова. Саме тоді в місті була збудована перша стаціонарна і досить потужна електростанція. В 28-му році будується підстанція потужністю 800, будується електростанція потужністю 800 кВт, в 33-му 792 кВт. Місто помало електрифікується. Досить сильно вплинула на електрифікацію війна. Так, в 44-му році німецько-фашистські війська під час відступу фактично зруйнували будівлю електростанції зі всім обладнанням, і місто деякий час було повністю знеструмлено. Через кілька років після війни в міській оселі знову повертається світло та починається бурхливий процес електрифікації, який вже ніщо не може спинити. З 60-го року починається централізоване електропостачання, тобто електроенергія доводилася, взяла держава за мету довести електроенергію в кожну організацію, в кожну домівку хмельничанина. І фактично в 62-му році повністю місто переведено на централізоване електропостачання. Саме звідти, з початку 60-х років минулого століття, почалася епоха активної індустріалізації нашого обласного центру і почала писатись історія Хмельницького міського РЕМ. До утворення Хмельницького міського РЕМ для обслуговування на базі підприємства «Електростанція» були дільниці по експлуатації з експлуатації і ремонту ТПРП і повітряних ліній електропередач. Хмельницький міський район був створений в вересні 61-го року на базі дільниць по обслуговуванню ТПРП і повітряних ліній і був підпорядкований головному інженеру підприємства «Електростанція». І 12 липня 65-го року електростанція була перейменована в Хмельницьке міське підприємство електричних мереж згідно наказу по Вінниця Енерго. З перших днів створення підприємства персонал приймав участь в будівництві трансформаторних підстанцій, кабельних, повітряних ліній електропередач міста Хмельницького. В той час будувалися підстанції Східна, Центральна, Хмельницька 330. В рік будувалося від 100 до 130 кілометрів ліній.
Звичайно, фундатори Хмельницької міської енергетики вже відійшли від справ. Сьогодні в штаті РЕМУ та біля його керма переважно молоді люди. Однак вони в усьому відчувають підтримку тих, хто розміняв на цій роботі вже не один десяток літ і знає справу до найменших нюансів. В міському РЕМУ переведений був з південних електромереж у вересні місяці 2000 року. Першим моїм керівником тут був Анатолій Григорович Степанюк. На сьогоднішній день директор технічний, головний інженер Хмельницького обленерго. Коли ми сюди прийшли, зробили практично капітальний ремонт адмінбудівлі, побутових приміщень. Багато було зроблено реконструкцій по проведенню нових кабелів лінії. Після Анатолія Григоровича став начальником боси Андрій Петрович. В нього теж багато було зроблено. На сьогоднішній день Сергій Володимирович тут хоче грандіозну реконструкцію зробити. Я сподіваюся на те, що воно буде зроблено, бо вже є в нас такі намітки, що проєктанти вже були з інституту, як це зробити. Ну і в зв'язку з тим, що 55 років нашому РЕМУ, хочу привітати всіх працівників з цим святом. Ветерани міського РЕМА, здоров'я їм, щастя, мирного неба і достатку в їхніх сім'ях. Звісно, тепер у Хмельницькому по 150 кілометрів лінії за рік не будують. Не ті завдання нині стоять перед енергетиками. Адже місто загалом вже давно електрифіковане, і сьогодні усе це господарство потребує невпинної модернізації та збільшення потужності. Адже колись 40-60 років тому енергетики мали на меті підвести світло до кожного дому, а тепер в кожному домі ще й сила селена електроприладів, і кожен з них потребує живлення. Та й вимоги до якості електропостачання ростуть чи не пропорційно до кількості навантаження. За останніх 5 років побудовано в місті 50 трансформаторних підстанцій. Це не тільки ремонт, це і споживачами, в тому числі потужністю загальною 27 МВА. Один із щойно обладнаних об'єктів, що має підвищити надійність і загалом поліпшити якість електропостачання центру міста – новий розподільчий пункт РП-60 на Прибузькій. Це дасть змогу розвантажити мережі старі, які вже своє відслужили, тому що будувалося вже 30-40 років назад даний мікрорайон, і побудовано РП нове для забезпечення електроенергії цих нових об'єктів і старих в тому числі. Нове РП побудовано вже за новітніми технологіями, по 10 кВт це масяні вимикачі нові, і по 0,4 це вже на апаторах, ви самі бачите, які прекрасні у нас обладнання. Це дасть змогу і культуру виробництва повисити, і обслуговування буде на кращому рівні, і населення буде забезпечено надійною електроенергією. Анатолій Андрійович, який віддав роботі у Хмельницькому міському РЕМі вже 30 літ, як інженер за покликанням не втратив здатності захоплюватись технічними ноу-хау. Тож він із захопленням розповідав про сучасне обладнання, що з'явилось останніми роками в системі електропостачання обласного центру. У 2016 році до здачі будуть приявлені два таких розподільчих пункти. Один Прибузька 26, отут, де ми знаходимося, і другий в районі поліклініки УВД по вулиці Проскурівського підпілля. На 2017 рік заплановано будівництво такої самої підстанції по вулиці Свободи в районі Селістри, кінотеатру Селістри. Взагалі ж, як зауважив директор, усі ці нові об'єкти будуються на вимогу часу. Вже зараз ми бачимо, з'являються нові будівництва на вулиці Прибузькій, на вулиці Зарічанській, Староконстантинівське шосе. Тобто будівництво нових об'єктів, як, наприклад, дане РП, воно є вимогою часу і, відповідно, ми наближаємо свої потужності РП до споживачів. Відповідно, споживач, йому буде набагато дешевше підключитися, наприклад, з РП, чим з підстанції тягнути кілометри і кілометри лінії. Водночас із будівництвом нових розподільчих пунктів і трансформаторних підстанцій прокладаються і нові підземні кабельні лінії. Тут також застосовують найсучасніші технології. Ми знаходимося на місці проведення робіт підрядної організації фірмою «Сковод», яка проводить прокладення кабельних ліній від підстанції «Прибузька» до нових РП. Це ведеться прокладення кабельної лінії до
Проскурівського підпілля, поліклініка УВД, РП-61 буде. Значить, кабель уже нового покоління, шитий поліетилен, великого перерізу кабеля 385, який буде витримувати значні навантаження, які були заложені вже проектом і по перспективному розвитку міста Хмельницького. Цей кабель вже набагато досконаліший, це нові технології, які на даний час використовуються у всьому світі, не тільки в місті Хмельницькому. В місті Хмельницькому такі технології почали використовуватися років 4 назад, прокладення нових кабельних ліній. 6 кабельних ліній вже прокладено в місті Хмельницькому. Це вже буде 8-ма, 9-та. Ну і буде так продовжуватись з будівництвом нових РП, вже нове використання цих нових кабельних ліній. Прокладаючи нові кабельні лінії, енергетики не забувають і про заміну старих, адже ті вже вірою і правдою відслужили свій термін. Для їх експлуатації кабельних і ремонту, вчасного ремонту в Хмельницькому міському РЕМ знаходяться 2 бригади кабельних ліній і електролабораторія, які підібрані відповідні спеціалісти, фахівці. Для ремонту кабельних ліній використовуються вже по новим технологіям нові муфти, нові кабельні муфти з термопосадного матеріалу, кінцеві, з'єднувальні, які дають можливість ускорити їх ремонт. Раніше використовувались свинцові муфти з масляним компаудом, там, смоляним компаудом, які заливались, це потрібно розігрівати було. На даний час цього не потрібно, використовуються нові муфти, нові технології. Ну і вони служать набагато краще, ніж старі свинцові муфти. Про високий професійний рівень працівників Хмельницького міського РЕМу свідчить і той факт, що цьогоріч саме їхня бригада взяла перше місце на конкурсі професійної майстерності бригад з ремонту повітряних ліній електропередач. Спочатку хмельничани вибороли першість у зональних змаганнях, що проходили в Старій Синяві, а згодом перемогли і в фінальному герці, який зібрав п'ятірку найкращих бригад на теренах Кам'янець-Подільського району. Я хочу запросити для нагородження і нагородити бригаду Хмельницького міського РЕМ в складі майстра Кулика Віктора Анатолійовича, електромонтерів Миранчука, Демянюка, Завадського, Паракуди і Бельченка. Вітаю, запрошуємо. Віктор Анатолійович, вітаю. Так, спасибо. Тримати. Дуже приємно. Будемо. Готуйтеся далі. Готуйтеся. Так, вітаю. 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 Серед перших вони і в спорті. У щорічній спартакіаді працівників галузевої профспілки атлети Хмельницького міського РЕМу незмінно виборюють місця на п'єдесталі пошани. 2 роки останніх ми в призах, поступаємося таким великим колективом, це як апарат управління, участвує Укрелектроапарат, тобто набагато більше колективи, набагато більша кількість працюючих і спортсменів. Але цей рік команда міського РЕСу зайняла перше місце з перетягування канату. Є в нас чемпіонка своя по плаванню, головний бухгалтер, тобто є друге місце зайняв фурман Леонід з більярду. Колектив на сьогоднішній день, це по результатам за 9 місяців, по зведеним показникам займає 4 місце. За рахунок цього є можливість і виділяє керівництво автобус, і ми мали змогу і в Буковель поїхати, і були в Умані, були в Львові, тобто згруповуємо і здружуємо колектив не тільки на роботі, скажімо так, а ще й в такій неформальній обстановці. Новий 56-й рік їхньої історії починається для Хмельницького міського РЕМу, як і для всієї енергетичної галузі, у непростих умовах. Як завжди, бракує коштів і стабільності в державі. Але натомість у них є головне – високий професіоналізм, упевненість у власних силах і нестримне бажання працювати.